Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Сємініс». На оригінальній упаковці від компанії «Сємініс» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даного гібриду, в нашому випадку це капуста червоноголова «Роксі». Також на декількох мовах зазначена назва культури, назва, кількість насіння в упаковці, фракція. З іншої сторони упаковки зазначено, чим оброблене дане насіння, партія та кінцевий строк придатності. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.